Свято, яке стосується кожного. Та на Дніпропетровщині його відзначають лише 35 тисяч людей. Сьогодні День медика. За останні два роки трагічні для України люди у білих халатах стали символом мужності і перемоги життя над смертю. Тільки в обласній лікарні Мечникова врятовано більше 2 тисяч бійців. Яке це життя у ритмі цілодобової роботи, розкаже Інга Лучкіна. Без права на помилку. Під таким девізом у Мечникова проходить кожна операція. Хірурги немов ювеліри. Вже 4 години поспіль медики борються за життя пацієнта з пухлиною мозку. І ось той самий пацієнт Дмитро прийшов до тями. Тисне руку своєму рятівнику. Чоловік каже, попри страшний діагноз, під ніж лягав зі спокійною душею. Не переживав, нічого нормально. Вірен був у речах. Оперував Дмитра Андрій Сірко. Каже, хірургічне втручання – це завжди ризик. Особливо, якщо ситуація екстрена. Від кожного руху лікаря залежить життя пацієнта. Рухи повинні бути досить чіткі. Бувають випадки, як вогнепальні поранення черепа та головного мозку у бійців, які привозять прямо з передової або з військового шпиталю. Тому нема там можливості довго планувати. Там, звісно, виділяється більше адреналіну, тому що ти повинен там за декілька хвилин, декілька десятків хвилин вивчити все досконало і знати мозок пацієнта, знати його ушкодження, ураження, як свої 5 пальців. А це вже відділення інтенсивної терапії політравми, єдине в області. Саме сюди з передової привозять найважчих поранених. У нього був розрив печені, оперували, останавливали кровотечення. Завідувач Ігор Йованко розповідає, медицину обрав не випадково. Ще у дитинстві бачив, як його батьки рятували життя і чітко вирішив, піде їхніми стопами. Попри молодий вік, лікар має 20 років досвіду роботи. Зізнається, найважчі з них – останні 3. Третій рік вже йде, як в лікарні Мечникова приходиться оказувати допомогу раненим. Ми не бачили таких повреждень. І плохо представляли собі, що таке інтенсивна терапія тяжелої бойової політравми. За день могло поступати від 1-2 до 10 больних в наше відділення. Порожніх ліжок у відділенні немає і зараз. 8 операційних лікарні досі працюють як конвеєр. Тому, зізнаються медики, на своє свято ніколи нічого не планують. Більшість з них, як у звичайний день, на роботі. Перед тими, кому так необхідна їхня допомога. Самое важное в этом дне, наверное, почувствовать то, что мы важны для страны, важны для народа. Самое приятное – это то, когда ты ощущаешь, что ты помог человеку переступить с того света на этот. Тільки поранених бійців у лікарні Мечникова врятували більше як 2 тисячі. Медики сподіваються, настане той день, коли до них знову надходитимуть лише звичайні пацієнти. Праздновать некогда, все время надо работать. Все время надо быть на чеку. Хотелось бы, чтобы люди смогли отдохнуть, чтобы война закончилась. И, конечно, вот тот поток раненых, который сегодня идет, говорит о том, что надо всегда быть готовым к самым тяжелым операциям. Предвидеть пока ничего невозможно. И прогнозировать работу дальше тоже. Щодня після того, як в операційних гасне світло, лікарі знімають свої білі халати та поспішають додому, мріючи лише про те, аби нічну тишу не порушили сирени швидкої. Інга Лучкіна, Віталій Правдюк. Деталі підсумки.